Інноваційний кампус – це перший в Україні проект на базі вищої освіти, який поєднує IT-навчання, школу підприємництва і коворкінг. Одночасно тут можуть навчатися 300 студентів. Працює корпус 24/7. Територію IT-навчання відвідав міністр освіти та науки України у супроводі мера міста та перших осіб Харківщини. Майбутні програмісти вже встигли долучитись до програми і випробувати запропоновані розробниками методи освіти. Даний інноваційний кампус, створений на базі ХПІ, передбачає перехід від звичайної схеми навчання, в основі якої здобуття знань, до проектної, тобто це набуття практичних навичок. По сравнению с университетом мы делаем реально какие-то практические задания, которые могут пригодиться. Поэтому для меня кампус – это скорее о какой-то командной работе и отход от старых стандартов. Так, це принципово нові педагогічні технології навчання, які сконцентровані в одному місці і забезпечують підготовку IT-фахівців високого міжнародного рівня, пояснює ректор вишу. Пір-ту-пір, гейміфікація, проєктне навчання – все це об'єднано в цю програму, яка тут існує. Студент має можливість самостійно знайти рішення, використати. Програма створена як гейміфікація, він її в ігровому плані використовує. Проекти, які туди закладені, це ті проекти, які взяті з реального бізнесу, адаптовані нашою професурою. Інноваційний кампус ХПІ увійшов в десятку кращих освітніх проєктів світу. Особливість новаторства в методах, зазначив голова наглядової ради під час промови. Викладачі виступають в ролі ментора, більше спілкування і обміну навичками, індивідуальні і командні завдання, дуальна освіта. Роботодавці ж мають можливість вже зараз побачити студентів в роботі і запропонувати працевлаштування. Основна ціль цієї програми не просто навчити наших ребят, молодіж, а создати їм умови, щоб вони в нашій країні залишилися, а краще ще в Харкові. Між тим і майбутні програмісти, які тут навчаються, кажуть, мріють залишитись у рідному місті і досягати успіху саме в Харкові. Кампус дає дуже сильну, так сказати, підтримку і дійсно учить самому головному – це бути самостійним. Хочеться залишитися в своєму улюбленому місті. І я буду прикладати максимальні зусилля для того, щоб, можливо, навіть реалізовувати такі дальніші інтересні проєкти, як цей, але вже в своєму обличчі. Думаю, звісно, залишитися, тому що все-таки в Харкові намного більше можливостей для реалізації, для роботи. Я думаю, нигде, как ни в Харькове, невозможно настолько полностью заниматься IT именно конкретно этой областью. Мы бы предпочли остаться в Харькове, продвигать наш любимый город. Гарна освіта, гідна заробітна плата, соціальне забезпечення, комфортні умови, розвинута інфраструктура – це те, що в першу чергу потрібно сучасній молоді для того, щоб жити і працювати в рідному місті, резюмував мер Харкова. Тому сьогодні міська влада работает над тем, чтобы создать абсолютно все условия в городе Харькове для того, чтобы молодые ребята оставались здесь. И я очень рад, что сегодня порядка 500 компаний, IT-компаний, работают в городе Харькове, и из других городов молодые ребята, молодые специалисты приезжают в город Харьков. Это говорит о том, что город Харьков создает условия. И я очень рад, что сегодня еще мы получили еще один импульс развития IT-сферы, и этот сегодня IT-кампус. IT-сфера дуже затребувана у Харкові, підкреслив і міністр освіти. Соціально відповідальний бізнес іде в освіту. І таке об'єднання зусиль місцевих високотехнологічних підприємств навколо університету – успішний приклад інноваційного кампусу. Дуже круто. Я просто вражений, я точно це буду комунікувати скрізь і всюди, як приклад взяти за основу місто Харків, Харківську політехніку, соціально відповідальний бізнес, який є освіту Харкова. Браво, Харків, з поваги до вас. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські ізвістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.